Ой, пробач, ми вже амаль вийшли. Ой, ведаєш, я нешта прихварила. Ай-яй. Так, ведаю, вельмі прихварила. Розумію, а ми ще так давно хотіли зустрітися? Так, дякую. Так, бо ми так давно збиралися. Так, цілком розумію. Так. Тобок ми сьогодні не побачимося? Мяркую, що ні. У мене ще голова розболілася, А. і живот крутить. Ой, не кажи. Бяда не приходить одна. Ну так. Ну ти мені скажи, коли поправишся. Так, обов'язково. Буду глядіти, як там стан мой буде. Цілком розумію. Так, угу. А як мені шкода, я так хотіла довідатися, як справи у твого мужа. Ну так, я ще зберемося. Відомо, щось ти придумаємо. Ну, може, завтра зустрінемося. Завтра? Ну так, мяркую, завтра вже мені буде ліпій. Ой, завтра навряд чи, ми там уже собі планів напланували. Ну так, розумію. Ну ладно, до скорого. Бывай. Ага.